Японці вигадали прилад для відлякування грабіжників. Його сподіваються продавати самотнім жінкам або тим, хто надовго залишає домівку. Як працює дивомеханізм і наскільки він ефективний? Дивіться далі. Пізно ввечері на вулицях Токіо порожньо. Жінки скаржаться, повертатися до своїх домівок моторошно, особливо, якщо живеш одна. Коли темніє і на вулицях нікого немає, мені просто страшно йти додому. Але якщо з вулиці видно, як дужий хлопець за вікном відпрацьовує грізні удари або ж вправляється в прийомах карате, на душі спокійніше. Адже грабіжники двічі подумають, перш ніж вдертися до такої квартири. Принаймні, так вважають представники однієї з японських будівельних корпорацій. Своїм клієнтам, а особливо клієнткам, пропонують цікавий сервіс «Чоловік за фіранкою». Наша фірма запустила рекламний ролик, аби показати, що ми як слід дбаємо про безпеку мешканців, особливо самотніх жінок. Проєктор, встановлений у квартирі, створює рухливу тінь на зашореному вікні. Пристрій під'єднаний до смартфона, тож користувач на відстані може керувати силуетом у своїй оселі та обирати, що саме робитиме охоронець. Боксуватиме, розмахуватиме бейсбольною битою, гратиме на гітарі чи пилососитиме підлогу. Поки що є 12 варіантів. Головне – справити враження, що господар удома. Утім, є й ті, хто сумнівається в ефективності винаходу. Адже побачивши тінь з реклами, грабіжники тепер точно знатимуть, що в будинку порожньо, і цей пристрій навпаки приверне увагу злодіїв до помешкання. Якщо проєкція тіні слугуватиме на руку грабіжникам, ми вдосконалимо свій додаток. Ми плануємо розробити більше різних варіантів поведінки для силуета, наприклад, випускати новий сценарій щодня. Наразі цей пристрій – лише прототип. Його тестують у квартирах будівельної фірми, яка вигадала механізм. Якщо випробування матимуть успіх, розробники запустять свій винахід у продаж. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.